Військовослужбовець територіальної оборони на позивний Лучик воює на Запорізькому напрямку. Чоловік закінчив медичне училище та до Великої війни був приватним підприємцем. Нині ж працює бойовим медиком. Каже, знання з медичної допомоги неабияк допомагають на фронті. У кожного бійця є мінімальна комплектація аптечок, тому що вони не можуть великий тягар тягнути. І додатково ми маємо, як медики, ми маємо медичну сумку, де знаходиться більша кількість медикаментів для надання швидкої допомоги і щоб ми могли доставити на евакуаційну машину. Всі бійці повинні вміти надавати першу медичну допомогу собі та товаришам, каже Лучик. Зокрема, накладати турнікет. Сам собі може накласти до 30 секунд, тому що після 40 секунд людина втрачає свідомість. Побратиму – це до 2 хвилин. І так, звичайно ж, якнайшвидше його доставити на евакуаційне місце. Лучик воює більше року. Каже, лише за звуком може відрізнити, чим гатить ворог. Були моменти, коли півтора метра, так ми в окопі були, півтора метра, метр від нас були взриви з артилерії. Ми навчилися слухати, бачити, відчувати, так. Ми прораховуємо приблизно, як прилітає міна, в який бік, там це, якщо це є можливість. Військовослужбовець каже, нині мріє лише про одне – якомога швидше обійняти рідних. Побачити їх всіх, обняти. Внучку маленьку маю, хочеться побачити. Не тут на війні, а вона росте вдома. Я бачу її по фотографіях і по відео. Ну і звичайно, не хочеться, щоб більше ніхто з наших дітей і внуків не побачив цього, що ми бачили. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.